файного ранку дізнавалися ціни. Цього тижня до продуктового кошика потрапили такі продукти. Борошно пшеничне – 15 гривень за кілограм. Десяток курячих яєць – 23 гривні. Молоко – 20 гривень за літр. Цукор – 17 гривень за кілограм. Масло вершкове – 35 гривень за упаковку. Цей фрукт має корисні властивості, азіатське походження та новозеландську назву. За класифікацією ківі зараховують до ягод, а в Європі його називають китайським агрусом. Лоза ківі росте у вологому середовищі і споживає 500 мл води в день. Назву ківі придумали в 1960-ті роки на честь птаха ківі, тому що цей фрукт схожий на його тіло і він є емблемою Нової Зеландії. Користь ківі у високому концентраті вітаміну С. Крім того, він підвищує імунітет і є низькокалорійним. Цікаво, чи використає кухар ківі у витребеньках? Дивіться!